До виборів залишається зовсім небагато часу, а ознайомити зі своєю передвиборною кампанією потрібно ще дуже багатьох. Кандидат в народні депутати від Малиновського району Сергій Гриневецький з даною метою відвідав Одеський національний економічний університет. Вибір припав не випадково. Адже спілкування з професорським складом економічного університету та майбутніми фінансистами приносить обопільну користь. На державному рівні треба прийняти, опять же, політичне рішення і розграничити повноваження. Що принадлежить місцевому совету, що принадлежить державі. Моє глибоке убеждення, що от місцеве самоуправління, регіональне самоуправління повинні отримати гораздо більше повноважень, при цьому і відповідальність. Політична корупція, проблема відсутності кредитування, шляхи розвитку регіонального та місцевого рівнів – це далеко не весь перелік обговорюваних на зустрічі питань. В обговоренні питань взяв активну участь і сам ректор університету. Ми є регіоном донором. Значить, ми відправляємо в центр гроші, а наші вчителі і наші медики знаходяться без заробітної плати. От типічний приклад неотрегулюваності цих відносин. Або ж наші підприємства производять прибуль, відправляють в центр в бюджет, а ми будемо випрашувати, дайте нам спеціальним законом відремонтувати наші історичні цінності нашого регіону. Сергій Гриневецький береться за вирішення проблеми ґрунтовано. У кандидата чітке усвідомлення того, що не можна почати вирішувати проблеми з верхівки, не почавши закладати фундамент. Коли предоставили план розвитку Одеси і сказали, там ми построїмо от стільки-то там підстанцій нових, ми построїмо там ливневу каналізацію, ми построїмо там стільки-то домів, ми відреконструюємо дитячі садики, школи, це все добре. У мене перший вопрос: чим ми цих людей будемо кормити? Второй вопрос. Чем мы их будем поить? Третий вопрос. Как мы создадим экологически чистый воздух и безопасность горожан? В Одесі існує ще маса проблем, які необхідно вирішити. Деякі з них безпосередньо пов'язані з проведенням Євробаскет-2015. Це означає, що найближчим часом необхідно побудувати аеропорт, дороги, новий палац спорту та ще масу всього. Але кандидат у народні депутати від Малиновського району Сергій Гриневецький впевнений, що всі ці проблеми вирішити можливо.